Шановні друзі, Ви на каналі Кака Бези. І сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про нову книгу, яку я прочитала нещодавно. Ця книга називається Аспекти Джайнізму. Автором цієї книги є Вілас Адинат Хсангвеве. Дуже цікава історія склалася з цією книгою, як я, власне, її отримала. Я її виграла в конкурсі. Так, це друга книжка, яку я в своєму житті виграю, і взагалі. Щось виграю, мені цим не дуже щастить, але ця книжка стала таким подарунком мені від телеграм-каналу Вірусні митарства, який оголосив декілька місяців тому конкурс на найцікавіший факт про джайнізм. І я написала туди декілька цікавих фактів, ну і, відповідно, журі визнало мої факти найцікавішими і подарувало мені цю прекрасну книгу. Ця книга була видана в новому видавництві, яке називається Сафран, і вийшла вона зовсім нещодавно, у 2020 році Сафран, Київське видавництво. І в мене вже є ще інша книжка цього видавництва про мусульманських жінок, яку я теж прочитаю і зроблю на неї огляд. Але потрібно сказати, що видавництво Сафран так дуже гарно в кінці написало власне, мету свого існування, заснування і взагалі роботи. Ми прагнемо, щоб розгорнувши наші новинки, ви відчули радість доторку до величного і таємничого світу Сходу. Ну, чесно кажучи, мені це не зовсім вдалося доторкнутися до таємничого світу Сходу. Чому, по-перше, я не спеціалістка? У Сході, ну просто зовсім ніяким боком, юдаїзм я не вважаю Сходом, тому, відповідно, я не є спеціалісткою зі східних релігій. Ну джайнізм, відповідно, східна релігія, що я зрозуміла. Тому цю книжку я скоріше розглядала, перш за все, як таке відкриття для себе цієї релігії, да? тобто, це, мабуть, перший текст про джайнізм, який я прочитала у своєму житті, і якщо взяти до уваги, що такий ще великий. Але знову ж таки, оскільки я не спеціалістка, то читання цієї книжки вдалося мені досить важко, про це я вам можу сказати відверто. І чесно кажучи, якби, я, якби хтось попросив мене не переповісти зміст цієї книги, то мені було це зробити надзвичайно важко. Чому? Тому що книжка побудована перш за все як підручник, і це насправді досить ускладнює її читання. Тому що тут дуже багато списків, дуже короткі параграфи, дуже багато термінів, визначень термінів. Всі ці визначення, звичайно, іншими мовами. Ну, я так розумію, що санскритом, мабуть. І відповідно, ти звичайно з першого разу, коли прочитаєш, абсолютно не запам'ятовуєш, що це за слово, і якщо навіть ти його зустрічаєш потім далі по тексту, то ніякого значення воно для тебе на жаль не має. Для таких геніїв, як я, в кінці є словничок. Всі слова, які зустрічаються, точніше, словник дженської термінології, всі слова, які тут зустрічаються. Да, вони подані в українській транскрипції, в латинській транскрипції і в перекладі. Тобто, в принципі, можна звертатися, коли ти щось не знаєш. Якщо ти займаєшся сходом і джайнізмом, звичайно, мабуть, ця ну, книга була б для тебе дуже корисною, але якщо ти цим не займаєшся, то це не є легке читання, да, якесь таке, немає такого, як це сказати, гарного наративу, да, який вибудований так, що ти читаєш його, як, значить, не знаю, художню літературу. Ні, тут все чітко, по суті. Без усіляких там відступів. Хоча, звичайно, можна знайти багато цікавих аспектів. Значить, Книжка складається з 11 розділів. Причому тут є розділи, такі, як давність джайнізму, засади, доктрини, є цікаві розділи етика джайнізму, чомусь наступний називається особливості дженської етики, чому не можна було об'єднати в один незрозуміло. Течі, статус джайнізму. Внесок джайнізму в індійську культуру, але мені найбільше, мабуть, сподобалися два останні розділи: це джайнізм та інші вчення і значення джайнізму. Чому джайнізм та інші вчення? Тому що тут ну, показуються відмінності да, між джайнізмом та індуїзмом, джайнізмом та буддизмом та вплив джайнізму е, на іслам. І, в принципі, це прикольно, тому що, хоча б щось про індуїзм, буддизм іслам я знаю, і відповідно я могла якимось чином, хоча б якось. Да, Познайомитися, подивитися на джайнізм через цю призму. А от значення джайнізму, останній розділ мене взагалі, чесно кажучи, вразив чим, тим, що склалося таке враження, що автор намагається, ну я не знаю, як це правильно сказати, але осучаснити джайнізм, Я не знаю, зробити його привабливим для сучасної людини. Чому? Тому що тут є такі цікаві підрозділи, наприклад, встановлення соціальної рівності. І автор стверджує, що саме джайністи були першими, точніше, теологи да, вони були першими, хто заговорив про соціальну рівність, незалежність від духівництва, релігійна емансипація жінок на хвилиночку, та зараз ми до цього дійдемо: поштовх до жіночої освіти, покладання на власні сили, наголос на ненасильництві, наполегливість у толерантності. І заохочення соціального добробуту, тобто social welfare. А, до речі, я забула сказати, що ця книжка перекладена з англійської мови. Ну і, звичайно, що social welfare – це такий дуже е, розповсюджений термін, да, сучасний, модний, і всі про нього говорять. Треба сказати і наголосити на тому, що ця книжка це є перша книжка про джанізм, видана українською мовою. Вона перекладена з англійської і переклад зробили такі. Люди, як Юрій Завгородній та Дмитро Редька. Звичайно, що в науковості перекладу я не можу не сумніватися, тому що ці люди є авторитетними в своїх колах, відповідно, перекладу довіряю повністю. Крім того, дуже, дуже гарно, що ще зробили перекладачі це коментарі. Вони додали декілька коментарів своїх на деякі такі спірні моменти. Який автор тут пише. І відповідно, це з одного боку посилило науковість книжки, так? але з іншого боку, це вказує на те, що ну, можна побачити це, навіть не будучи дуже великим знавцем джанізму, що автор фактично є трохи заангажованим. Так? І Він віддає. Своє те, що він хоче, за дійсність. Та. Наприклад, тут є такий момент, коли він стверджує про те, що джайнізм є давнішим за інші релігії, дуже-дуже давнім, а потім зноска перекладачів, що а от науковці не визнають існування таких-то таких людей, про яких згадано тут. да? а знаєте, точніше там існування не всіх 24 людей, а там тільки трьох. Тому, відповідно, ну, ми починаємо сумніватися в словах автора. І, в принципі, такі фрази. Ну, такі узагальнення, да, якісь необґрунтовані, як на мене, певні фрази, вони зустрічаються усюди по тексту. З іншого боку, це не заважає нам дізнатися щось нове про дженізм, Так? Як я вже говорила, тут є два цікавих підрозділи про жінок. Да? І я хочу зараз вам зацитувати такий момент. Точніше, два моменти, да? і ми одразу бачимо, що, хоча автор і намагався нам сказати, що, начебто, джайністи, джайнізм, точніше, дуже добре ставиться до жінок, насправді це не зовсім відповідає дійсності. Отже, Магавіра, це Наскільки я пам'ятаю, один з засновників релігії. Здійснив, написано тут: значить, здійснив еманципацію жінок, надавши їм ті самі можливості, що й чоловіка, аби вони, врешті-решт, могли досягнути головної мети життя, ну, згідно дженізму, звільнення, Зрозуміло. І судячи з цієї фрази, то Магавіра він був таким прихильником феміністичних ідей, якщо можна сказати. Але, Але далі, у наступному розділі. В поштовх до жіночої освіти ми читаємо: за джанською традицією жінки повинні були володіти 64 мистецтвами, зокрема, танцем, живописом, музикою, естетикою, медициною, домашнім господарством та іншим. Здобуваючи таку високу освіту, це яку Домогосподарство високого освіту. Здобуваючи таку високу освіту, жінки, як це було у джанізмі, використовували її для того, щоб ставати ким, як ви думаєте. Учительками. Ну, тобто, приділом женських мечтань, да, як і в будь-якому традиційному суспільстві, є вчительство. Ну і, мабуть, що вчительство дівчат. Тут, на жаль, не вказано кого саме. Наостанок, хочу сказати про обкладинку цієї книги. Да, це теж е, цікава фотографія. Це най, одна з трьох найбільших статуй, е, які якраз були збудовані. Джайністськими архітекторами. Тут, до речі, є розділ про внесок джайнізму в світову культуру, і тут іде мова про архітектуру здебільшого. І ця скульптура вона була збудована у 981 році, і знаходиться вона в Індії, це висота її 17 метрів. І оця поза, в якій тут зображено цю людину, це якраз така традиційна джайнська поза, про яку теж тут розповідається. Отже, Мої рекомендації, якщо ви навчаєтеся на релізнавстві або ви розумієтеся в східних релігіях, то вам надзвичайно буде корисно прочитати цю книгу, бо вона є надзвичайно інформативною. Якщо ж ви просто хочете розширити свій кругозір, то, мабуть, треба взяти якусь іншу книжку про джайнізм. На жаль, не українською мовою, тому що це єдина. Дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал. До побачення!